Якою має бути кількість еці лістингів у новому та старому Еці-магазині? Рекомендації Еці-менеджера та секрети пошуку. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Подобається канал е та інформація української, підпишіться на мій YouTube канал. І що хочу розкрити у цьому відео, звернути вашу увагу на статтю, яка була опублікована 9 березня 2023-го, і там менеджер намагалася відповісти про кількість лістингів, але заодно відкрила і розповідала. Розкрила, на мій погляд, як сприймає ваші лістинги пошукових. Це е, дуже важливі тези, я хочу вам перевести. І вони неймовірно важливі на тому, коли ви працюєте, оновлюєте свій магазин, хочете його вивезти на нові рівні в пошуку. Ось ця стаття, вона дійсно неймовірно важлива. І давайте подивимося. Пункт перший, що рекомендує etsy менеджер, продовжуйте додавати нові лістинги, допоможете залучити покупців і продемонструвати їм, що ви готові до бізнесу. Третій пункт. Діліться новими лістингами в соціальній мережі. Додаткові лістинги також дозволять експериментувати з більшою кількістю ключових слів, що може збільшувати шанси бути знайденими покупцями, які здійснюють пошук на еці та інших пошукових системах. Коротко, що це значить мій коментар. Зверніть увагу. Тобто, простими словами, якщо у вас є регулярне оновлення в еці магазині, ви регулярно додаєте нові лістинги, то вас сприймають як живий новий магазин і покупці, тобто люди, і пошуковики. Працюючи з цим, ви будете більш видимими на еці. Додаткові лістинги, то, що ви додаєте постійно, ви можете проробити різні напрямки, різні групи ключових слів, неможливо серед 13 ключових слів вмістити всі ваші надважливі по одному виду товару ключ, ключові слова. Тобто, якщо ви виставляєте один лістинг чи мультилістинг, чи додаєте всі варіанти все в один лістинг, то ви можете додати всього-навсього тільки 13 ключових слів. А тобто, якщо ви маєте напрямки, подарунки на день народження. Подарунки на весілля, подарунки для дітей, подарунки на якесь свято. Неможливо втілити усе в один лістинг, ось ці 13 слів, і мати на увазі, що ви будете як новий чи середній магазин з продажами, популярні на Еці по важливій групі ключових слів. Тобто, якщо у вас є лістинг, то в цьому лістингу все одно пошуковик вибирає один-два головних ключових слова один-два головних ключових тега, і по ньому буде показувати максимально часто та просувати ваш лістинг. Зверніть на це увагу. Тобто, ось ця рекомендація, додаткові лістинги та максимум пропрацювати ключових слів, вона дієва. Чим більше лістингів, тим більше груп ключових слів, тим більше напрямків ви можете опрацювати по одному і тому ж виду товару. Слідуючі пункти рекомендацій менеджера: немає потрібної конкретної кількості еці-лістингів, але коли хтось відвідує ваш Еці-магазин, він може відчути більше бажання зробити покупку, якщо побачить, що ви зацікавлені у своєму бізнесі та активно розвиваєте свій бренд. Другий пункт якщо у вас ще не багато продуктів, подумайте, чи можете ви створити окремі еці-лістинги для будь-яких пропонованих варіантів. Наприклад, якщо ви продаєте срібні та золоті сережки, Кільця. Спробуйте сфотографувати та додати лістинги срібними та золотими комплектами окремо. Друзі, зверніть увагу, я розумію, що розділ... Даже навіть на цьому прикладі розділити срібні та золоті кільця неможливо. Вони йдуть одні в одному виробі. Але для певної... якщо ви зробите два лістинга, то ви зможете зробити два набори ключових запитів. І в першому наборі ключових запитів пропрацювати ключові запити по срібним сережкам максимум, і частково по золотим. А в другому лістингі зробити. Набір... Бир uh... а Ключових запитів по золотим сережкам, і пропрацювати саме ось цей набір ключових запитів, і трішки буде срібним ключових запитів. Тобто, у вас буде два набори, два лістинги і два набори ключових запитів, оцих ключових тегів, які ви будете пропрацьовувати. Тобто, якщо ви в першому випадку пропрацьовуєте у вас лістинг срібним ключовим запитам і фото, ви звертаєте увагу і тайтл, і опис, і 13 тегів, то у вас є. Шанси бути видимим для людей, які шукають срібні сережки. А якщо їм подобається і срібло, і золото, то великий шанс, що вас придбають. Те саме про золоті сережки. Якщо для людини важливо, що в сережках було золото, то золото плюс срібло буде видимим по цим ключовим запитам. Тобто у вас є шанс двічі показати один і той самий виріб, тільки звертаю увагу, робіть перше фото. Головні фото до, ліст, до лістингу різні, хоча б бекфон а, а, придумайте, як щоб це etsy пошуковик бачив як нове фото та Google пошуковик та інші пошуковики. Слідуча рекомендація Еці менеджера. Якщо ви продаєте мило з трьома ароматами, ви можете додати три Еці лістинга, три варіанти окремо та створити четвертий лістинг, який об'єднує всі три аромати. Ви також можете дозволити покупцям купувати індивідуальні товари. Якщо ви можете запропонувати продукцію на замовлення, ця опція може допомогти вам дізнатися, що шукають ваші клієнти, а що може бути недоступне в іншому місці. Тобто, зверніть увагу, etsy менеджер не рекомендує тут робити мультілістинги, не рекомендує все з'єднувати в одному лістингу. А чим більше варіантів ви можете зробити і розділити це на лістинги на окремі, тим більше варіантів, тим краще для вас. Тим швидше вас знайдуть у пошуку, тим краще буде просуватися. Ваш Etsy магазин Тобто виставляти окремі лістинги на Etsy зараз найбільш перспективно. Зверніть на це увагу. Слідує: висновки і рекомендації з Etsy менеджера. Що ми можемо зробити? Регулярно потрібно додавати нові лістинги. І додавати їх стільки по кількості, скільки максимум ви зможете, дивлячись на це, як привела приклад ці менеджер по милу, да, по сережкам. Тобто, чим більше лістингів, окремі лістинги по кожному виду товару, по кожному кольору, по кожному аромату, потім комплекти. Які комплекти ви можете зробити з одним елементом, з двома, трьома. Тобто ви групуєте і дивитесь максимум. Ви включаєте свій, як кажуть, алгоритм, і які варіації ці лістинга по цьому товару ви можете зробити, ви їх робите і виставляєте як окремі лістинги. Що важливо. Важливо збільшити видимість в пошуку завдяки роботі над більшим об'ємом ключових слів. Якщо у вас по цьому виду товара багато напрямків, він може бути і для щоденного вжитку, і як подарунок на день народження, як подарунок на весілля, як товар, який знадобиться у подорожах. Тобто ви берете різні групи ключових слів і проробляєте їх у кожному лістинку. Ось таких груп, ось таких напрямків, по кожному виду. Товара може бути багато, і ви можете ось додавати лістинги ще більше і більше і більше завдяки ось цим групам. І не забуваємо: проробляємо ось цей напрямок в 13 тегах в описі товару і в тайтл. А чим більше лістингів, тим більше вибір та шанс, що у вас куплять. Не забувайте, що Etsy – це маркетплейс. Чим більше лістингів по певній секції, по певному виду товара, то маркетплейс знає, що у вас є шанси придбати. Ось чому тоді ваш etsy магазин ваші товари, окремі лістинги, будуть частіше показуватися та видаватися у пошуку. Тобто це бачать не тільки люди, а це бачать пошуковики. Ви створюєте на Etsy інтернет-магазин, не забувайте про це. Це. це не просто магазин хендмейд товарів, це Etsy магазин це маленький магазин на величезному маркетплейсі, це інтернет-магазин. Що важливе ще, додайте індивідуальні товари, кастом Одер. І обов'язково рекомендував менеджер ділитися в соціальні мережі в Ділитися в соціальні мережі, ви додаєте важливі посилання, будуєте посилання на ваш Etsy магазин ззовні в інтернеті. І в соціальних мережах, як правило, дуже якісні посилання, які сприймають пошуковики. Тобто у вас в соціальних мережах є і покупці. Всі і якісні посилання, які частина seo роботи які потрібні вашому etsy магазині. Мої рекомендації. По кількості лістингів, що робити з кількістю? Подивіться на своїх конкурентів, перегляньте успішні магазини, середня кількість продажів, ті, які тільки розпочинають. Якщо у вас в середньому по ринку 50-100 лістингів, то вам потрібно орієнтуватися йти до цієї цифри. Якщо у вас по ринку, по цьому виду товару 300-500 або 1000, то вам орієнтуватись потрібно на цю. Кількість лістингів та йти до цієї цифри. Я розумію, що спочатку, коли ти розпочинаєш магазин або відкриваєш нову секцію, то навіть 50 100 лістингів – це робота 2-3 місяці, але без цього, без цього ви не підете далі. Тобто не виставляйте один-два лістинги, і якщо у вас секція від товару не йде не продається, то згадайте і проаналізуйте конкурентне середовище. Я коли роблю підбірки, наприклад, по дереву робила підбірки. По діджитал-продуктам для свого Еці-магазину, там мене мене там, переглядала майже там, ну, саме менше 500 тисяч магазинів і зберігала в своєму списку там 300-500 магазинів успішних да, по певному виду товару. Чим більше ви подивитеся на конкурентів, чим більше ви звернете увагу, які види товару та по кількості лістингів по ним виставлено в цих Еці-магазинах, тим швидше ви почнете працювати в цьому напрямку. Тобто ваша кількість лістингів залежить від кількості лістингів на ринку по цьому виду товара у багатьох магазинах. Якщо у вас менше, ви програєте у видачі. Якщо у вас більше і ви новий магазин, чи тільки розпочинаєте, це плюс у видачі, і ми пам'ятаємо, що пошуковики бачать, скільки у вас лістингів, і приймають рішення, чи достатньо товара по цьому ключовому запиту у вас для покупки. Пам'ятаємо, що Etsy – це маркетплейс, вони теж заробляють гроші. І просувають ті інтернет-магазини на Etsy, які можуть принести що а продажі цьому маркетплейсу. Ось такі мої рекомендації. Друзі, якщо вам потрібна допомога, завітайте до мого Еці магазину. Є, неймовірно, проста книга української, 92 помилки на Еці, вона там по розпродажу, скачайте її, перегляньте свій Еці магазин, що ви зробили, що ви не зробили. Якщо у вас є якісь запитання, напишіть мені у коментарях або під відео, пишу і посилання на свій Еці магазин. Але прошу вас писати на мій е e Якщо у вас є запитання по книгам, по оплатам. Там, по консультаціям. Я є мейли під відео обов'язково указую. З вами була Прохорівська Світлана. Якщо вам подобається контент українською мовою, підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобання, задавайте ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!